покинути автомобіль на перехоплюючому паркінгу, стрибнути до вагону метро та заощадити час. Саме таку схему пропонує столичним водіям міські комунальники. Платити за парковку не потрібно. Ось вже перша перевага такого рішення. А по-друге, у метро ви точно не стоятимете у київських заторах. Джедай вирішили на собі перевірити, чи дійсно ця схема така вже вигідна та дієва, і провели власний експеримент. Хто швидше дістався іншого кінця міста? Водій чи пасажир метро? Дивіться. Метро видобуче – перша перехоплююча парковка, яка працює в тестовому режимі, ще й безкоштовна. Її основна мета – аби люди, які їдуть за міста, залишали свої автівки тут і їхали далі на громадському транспорті. І все це заради того, що в Києві не було заторів. І одна з переваг цієї схеми – кожен водій може зекономити час. Саме це ми вирішили перевірити разом з моїм колегою і провести експеримент. Я буду рухатися на громадському транспорті, мій колега – на автомобілі. Зараз на годинку 1:45. Ну що, ти готовий? Давай дізнаємося. Поїхали? Поїхали. Наш маршрут простий – від парковки біля метро Видобичі до самісінького центру Києва. Для свого пересування я обрав громадський транспорт, якому не страшні затори – метро. Тому впевнений у своїй перемозі, прямую до підземки. Щоб нам дістатися до Майдану, що нам треба? Нам треба з Видобичів дістатися до Павлоспоту, тут пересісти на площу Льва Товстого і далі вже доїхати до Майдану Незалежності. Максим думає, що я поїду по заторах, а я зараз виберу в навігаторі найшвидший маршрут. В метро прохолодно, усі в масках і відносно небагато людей. Хоча з наближенням до центру кількість людей зростає. 14:07. Я чомусь думаю, що ми все-таки встигнемо і будемо першими. Пересадка, ще одна станція, підйом на ескалаторі, і ми на Майдані Незалежності. Що ми бачимо? На годинку 14:16 і бачимо на місці Олега. Олег перший був, аніж ми. Більше того, він ще й чекав нас більше 10 хвилин. На годиннику 2:02, я на Хрещатику. Висновки прості. На машині пересуватися містом дійсно швидше. Та для комфортної подорожі треба кілька умов. І найголовніша умова – це відсутність заторів. А в Києві цим просто біда. І будь-який ремонт або мікроаварія може паралізувати цілий район. Тож головна задача влади – розвантажувати дороги. І перехоплюючі парковки – не найгірша ідея.